Любов Королівська прийшла на фестиваль зі своїм сином. Каже, за час карантину їм не вистачало таких заходів. Це було дуже важко. У мене маленька дитина дуже хвилювалася за нього. Ми сиділи вдома, чисто за продуктами. Дуже багато розваг для дітей. Та й нам самим було дуже цікаво. Всякі екозони, подарунки. Я дуже задоволена нашим Хмельницьким, як він розвивається, тому що останнім часом дуже багато цікавих заходів, як і для дорослих, так і для дітей. Сьогодні на фестивалі представлені різні локації для розваг та розвитку. Доступні можливості для саморозвитку та самовдосконалення представляли кілька громадських організацій. Оксана Панчук виконує обов'язки Станичної національної скаутської організації України «Пласт» у місті Хмельницькому. Розповідає про ціль існування організації. Це всебічне виховання української молоді на засадах християнської моралі. Додає, сьогодні Національну скаутську організацію України «Пласт» та фестиваль запросили організатори. Ми були запрошені на цей фестиваль представити нашу організацію, розповісти, чим ми займаємося, як до нас можна долучитися, де нас можна знайти в місті Хмельницькому. Владислав Коваль представляє громадську організацію «Український легіон». Каже, сьогодні вони збирають від учасників фестивалю підписи для бійців на Донбасі. Ми збираємо підписи, приємні слова нашим військовим, щоб їм було приємно, мотивація відвоювати окуповані території. Ще ми розповідаємо про нашу організацію. Тетяна Швець – вихователь одного з дошкільних навчальних закладів міста Хмельницького. Їхня локація представлена для дітей. Розписують гіпсові фігури та наносять аквагрим. Сьогодні ми розфарбовуємо гіпсові фігурки, клеїмо пластиліном, робимо аквагрим. Плюс аніматори проводять всякі різні наші цікаві забавки з дітьми. Анна Левшун, представниця організаційного комітету фестивалю, каже, традиційно фестиваль відбувається до Всеукраїнського дня молоді, але цього року у зв'язку з карантином його перенесли на Міжнародний день молоді. Додає також, які зміни цього року відбулися в організації фестивалю. Традиційно фестиваль проводимо в кінцевих датах червня до Всеукраїнського дня молоді. Цьогоріч в зв'язку з карантинними реаліями вирішили перенести його до Міжнародного дня молоді. Цьогоріч у більш вузькому форматі. З метою дотримання умов безпеки, з метою дотримання карантинних обмежень. Цьогоріч більше така фестивальна ярмарка. Звузили трішки локації, огородили їх спеціальними сигнальними стрічками, парапетами. Ось волонтери у нас також перебувають у масках, у рукавицях. Зменшили кількість навантаження на сценах. Музично-світлове шоу розпочнеться на головній сцені на острові серед Південного Бугу. В ньому братимуть участь міжнародні, всеукраїнські та місцеві виконавці. Діана Колесник, Андрій Гуменний. Новини на Суспільному. Хмельницький.